Вітаю, це громадське. Ви дивитеся дебати між кандидатами на посаду міського голови Черкас. Сьогодні в нашій студії мало бути троє людей. Це Анатолій Бондаренко, Віктор Драгунов та Олександр Рибченко. Але Олександр Рибченко з технічних причин відмовився, тому що йому не сподобалось, що наші дебати будуть у запису. Тож сьогодні ми будемо розмовляти із двома кандидатами. Я коротко розкажу про формат наших дебатів, ознайомлю вас. Значить, формат дебатів передбачає не полеміку, а конкретні відповіді на конкретні запитання. Кожному із кандидатів дається 1.5 хвилини на відповідь, на кожне запитання. Якщо ведучому здасться, що ваші відповіді не повні, або ви якось намагаєтеся уникнути відповіді, я буду задавати вам уточнюючі запитання. Усі питання ми збирали із соцмереж, опитували людей на вулицях. І ми розбили ці питання на 4 блоки. Це економіка, інфраструктура міста, соціальні проблеми і культура. Отже, пропаганда і агітація на дебатах заборонена. І в кінці дебатів ви матимете можливість питання поставити одне до одного. І звернутися до наших глядачів. Отже, ви приймаєте умови дебатів? Приймаю. Так. Отже, дебати... Ми розпочинаємо. Сьогодні в нашій студії присутній Анатолій Бондаренко, голова обласної організації «Батьківщини», та Віктор Драгунов, він член комуністичної партії. Отже, панове, розкажіть, будь ласка, черкащанам. А, ні, не ви розкажете черкащанам, а спочатку ми покажемо вам, що черкащани, як черкащани вас наскільки вони вас знають. Ми зараз вам покажемо відео. Драгунова? Ну, да, чув про нього. Ну, це, я знаю, що молодий політик. А Віктор Драгунов? Ні. Драгунова не знаєте? Ні, чув щось таке, я не знаю. Так близько з цим не стикався. А Віктор Драгунов? Ні. Ні. Ні, смутно. Віктора, кілька реплік. Як гадаєте, чого черкащани так погано вас знають? Ну, может быть, потому что я не настолько активно выступаю среди населения, и поэтому, может быть, не все категории населения меня знают. Хотя сказать, что никто не знает меня в Черкасах, то это, конечно, не так. Меня действительно знают, но молодежь, может быть, меньше, люди старшего поколения знают немного больше. Ну, очевидно, недостаточно публичности. А чему? Чему? Чему так мало информации про вас? Ну, потому что, допустим, если есть у людей средства и выходят их собственные газеты, если есть у некоторых депутатов собственное телевидение, то, естественно, люди знают. Для того, чтобы меня показали по этому телевидению или напечатали в этих газетах, этого никто делать не будет. Собственной газеты у меня нет, телевидения собственного нет. Если оно у меня будет, я думаю, меня будут знать гораздо лучше. Дуже дякую вам. Наступний сюжет подивимося про Анатолія Бондаренка. Що черкащани про нього знають? Да, ви знаєте, я слышала о нем. Ну, чесно говоря, как-то так довірять уже не внушает. У місті його боргів найбільше. Помічали? Да, я видела, да, обратила внимание, ну не знаю. Бондаренко як представник партії своєї, мене ця людина цікавить саме цим. Я менше знаю про нього, але він цікавий тим, яку партію він представляє. Знаєте щось про, наприклад, Булатецького чи про Булатецького? Бондаренка Анатолія? Раніше вони були в одній партії. Так, знаю. Що саме? Поділіться. Я б не хотів не голосувати, не знаю, не подобається мені ці обидва кандидати. Ну, це, знаєте, він від Батьківщини, це... Я за цю партію зараз, скажімо, я в цій партії розчарувався зараз. Я просто не хочу голосувати за те, що він від Батьківщини. Отак і все. Ну, те, що я чув в нього, так. Ну, це не знаю, це ж не з перших рук. Те, що він там з Лисянки, ну, про нього не дуже такі гарні відгуки. Про нього мало що скажу, майже нічого не знаю. Бордів розцепляв. Я ніколи раніше про нього чув, нічого не знаю. Про Бондаренка я не можу нічого сказати. Мені кажеться, для того, щоб балотуватися на такий високий пост, все-таки потрібно щось робити, як-то себе проявити до виборів, а не просто от банерами і потім от якоюсь рекламою. Ну, чув там щось, я не знаю. Чув, що є такий.
читав, хто він такий, ну, я не знаю. А що читав? Мені читав, що бізнесмен там з Лисенки десь робив. Ну, він голова громадської ради, депутат обласної ради, сам із міста і селища Лисянка. То, що я знаю все. Що він зробив хорошого чи поганого? Ну, я думаю, що він активний учасник Майдану. Щось вийшло у нього, щось не вийшло, але він активно участвував. Я думаю, що, в принципі, нам потрібні такі люди. А Анатолій Бондаренко, наприклад? Його ж він був неправильний, я знаю теж. Теж порядна людина. Анатолій Бондаренко? Ні, не видатний український діяч. Не знаю нічого о ньому, взагалі нічого не знаю. Теж знаю цю людину. Ну, що він зробив для Черкас, я не знаю. А в общему я беру з цього, що людина зробила, що зробила. Бондаренко, да, сьогодні виступав в Черкаському державному технологічному університеті з лекцією. Впевнена в собі людина, такий він, дуже гарна зачіска в нього. Більше нічого сказати про людину не можу. Анатолій Васильович, про вас все-таки більше знає черкащани. Кілька реплік, як ви на таке різноманітне сприймання вашої персони реагуєте? Що я можу сказати? Остання репліка мені найбільше сподобалась про зачіску, напевне, про мою. Але я вам скажу, що людину судять по своїх справах. Там, де я працював, і, зокрема, ті об'єкти, які побував на Черкащині, це, зокрема, перевантажувальний термінал у місті Чигирин, елеватор селі Вознесенське. Я людина практична, людина, яка постійно працювала серед людей, яка займалась будівництвом, будувала елеватори, водопроводи, газопроводи. Я свої справи можу показати, як кажуть, і можна їх взяти і попробувати на ощупь. Добре, дякую. Розкажіть тоді, для чого ви балотуєтесь на посаду міського голови? Що хочете зробити? Будь ласка. Я? За алфавітом. Дякую. Ну, по-перше, моя програма, вона не така сьогодні красива. Вона більше суха, але програма конкретних дій. Я практична людина, я господарник. Я вважаю, що я сильний господарник, тому що я довів це своєю діяльністю. Чим ви займаєтесь? Роботою. Розкажіть людям. Значить, на сьогоднішній день я займаюся громадською діяльністю більшості, а сім'я моя там займається певним бізнесом. Значить, що стосується моєї попередньої роботи, зокрема і в Нібулоні, зокрема і на посаді голови районної державної адміністрації, на посаді сільського голови, то я вважаю, що краще справи говорять про людину, про ті речі, які я зробив, про ті дороги, які я побудував. Про ті дороги, які я побудував. Зокрема, в мене є три найбільші аспекти моєї програми. Це реформа житлово-комунального господарства. Тому що фактично житлово-комунальне господарство в місті Черкаси, воно знищене в такому вигляді, як воно не може існувати. Відновлення роботи асфальтобетонного заводу, тільки щоб він був у комунальній власності, тому що я вважаю за цим майбутнє. Транспортна реформа, тому що на сьогоднішній день комунальний транспорт знаходиться в кращому стані, тому що він електротранспорт. А Україна є виробником електричної енергії і навіть її експортує. Зрозумів. Добре, дякую. Віктор, розкажіть, чому ви балотуєтеся на посаду міського голови? Тому що я після окончання інституту жив не в Черкасах, а в другому місті і там працював. І зараз волею судів вийшло так, що я вже четвертий рік живу в Черкасах. Но я помню ті Черкаси, коли ще здесь ще вчився в школі, який то був зелений город і. Причем он был одним из самых зеленых не только на Украине, но, будем говорить, и в Советском Союзе, и в мире даже. Вот. Сейчас этот город стал немного хуже. Во-первых, сейчас застраиваются зеленые зоны. Парк 50-летия Октября в том виде, который его сделали, даже по примеру, похоже на в греческом стиле. Сейчас он уже не настолько привлекательный, как был раньше. Добре, скажите, что вы собираетесь сделать? Что, не то, что сейчас есть, а что вы собираетесь сделать? Ну, во-первых, надо, как уже Александр Васильевич сказал, нужно перевести, если не полностью на электротранспорт, на троллейбусы, то хотя бы увеличить долю электротранспорта в этом в общественном транспорте, потому что эти банданы, которые как блохи скачут, то там это не людям некомфортно, и, во-первых, это дороже минимум в два раза, поэтому как первое нужно сделать.
Потом нужно обязательно заняться дорогами, потому что у нас дороги напоминают как во время войны, как будто после бомбежки обязательно заняться. Потом благоустройством улиц обязательно нужно заняться, потому что и домов, соответственно, и во дворах, потому что детям и людям уже негде даже гулять возле своих домов, как это было раньше. Как были футбольные площадки были в каждом гуме. Тобто ви збираєтеся займатися дорогами, транспортом і облаштуванням прибудинкових територій, чи як? Ну, не только это, потому что здесь нужно брать все в комплексы, потому что нужно заниматься тем, чтобы студенты по окончании института имели первое рабочее место обязательно. Каким чином до цього мер причетний? Значит, это, во-первых, нужно, это делается в государственном масштабе, но мэр даже тоже может сделать, потому что если в городе будут предприятия коммунальной собственности, еще лучше даже если государственной собственности, то можно с этими институтами или с этими предприятиями заключать договоры с институтами, чтобы выпускники, они брали первых этих выпускников, чтобы они обеспечивали рабочие места, и даже они даже будут и оплачивать даже частично учебу этих студентов. Можете назвать такие предприятия зараз? Людина закінчила вищий навчальний заклад і піде працювати на ЧВАШ, наприклад. Значить, от в Черкасах такого підприємства вже ні одного нет. А Черкаси славилися і хімреактив, і завод хімічного волокна, і азот був в другому виді совершенно, і машиностроїтельні заводи, і фотоприбор, і радіозавод. Це все розрушено, тому все це треба встановлювати. Добре, тоді переходимо, власне, до першого блоку наших питань. Це питання економіки. І тоді логічно, будь ласка, ви не договорили, продовжіть, будь ласка, ну, яким чином ви все-таки інвестиції будете в Черкаси, щоб вони приходили до нас? Яким чином з'являться у нас заводи з вашим приходом чи робочі місця? Во-первых, у нас ще не повністю потерян робочий потенціал, тому що у нас ще остались люди, які робочих професій і инженерных должностей, которые работали на этих предприятиях химической промышленности, машиностроительной и прочее. Если, конечно, предыдущий мэр уничтожил Машбуд, это был завод, где там даже уникальные были станки, то теперь, конечно, нужно большие средства, чтобы это восстановить. Конечно, проще, как он там сейчас торговый центр собирается строить. Но, тем не менее, значит, нужно находить инвесторов, которые заинтересованы в производстве этой продукции, и привлекать эти средства. Потому что те же Богданы или там эти машины, которые говорили, что дадут массу рабочих мест, это себя не оправдало. А должны быть именно такие направления, которые глобальные, которые заинтересуют и инвесторов, и дадут именно не одно и не десяток рабочих мест, а сотни тысяч рабочих мест. Можете назвать конкретно, что это может быть? Значит, восстановить, может быть, в том же виде не удастся, но хотя бы, чтобы он наполовину своей мощности работал, это очень интересное производство, это раз. Потом, если химические промышленности некоторые закрывают для того, чтобы не иметь конкурентов, это плохо, но на заводе химического волокна, на том же самом, производилось, во-первых, целлофан. Это было оборудование уникальное, и целлофаном обеспечивали здесь не только во всех округах, но и поставляли в другие страны. Сейчас это закрыто, потому что это конкуренцию оказало... Я зрозумів, дякую. Тобто ви будете робити ставку якимось чином на великі підприємства? Восстановлення тих производств, які були в Черкасах. Да. Добре, Анатолій, будь ласка, яким чином ви поповнюватимете бюджет і на що робитимете ставку? Ну, в першу чергу це відновлення роботи комунальних підприємств. Тому що це підприємства, які напряму залежать сьогодні від міської ради, від тих замовлень, які міська рада дає, і від тих процедур, які проведені. Значить, це перше. І я нагадаю, що у нас в комунальній сфері міста Черкаси працювало у п'ятеро більше людей, чим працює зараз. Це ті самі СУБи, вони сьогодні не існують в тому вигляді, як потрібно. Вони сьогодні існують в вигляді директор, економіст, бухгалтер, паспортист, ще деякі професії, тільки там немає ні слюсарів, ні електриків, ні двірників, а приватний підприємець, який діє на єдиній системі оподаткування або на ще якісь інші, надає сьогодні послуги СУБу. Значить, повне відновлення роботи комунальних підприємств, починаючи від підприємства «Чилуваш», закінчуючи асфальтобетонним заводом, значить, прозора діяльність у вигляді інвестицій,
Тому що я вважаю, що потужні інвестори, такі як Бондюель, які хотіли побудувати завод по переробці і не знайшли спільної мови, скільки Черкаса вкласти чи в області? Біля Черкас, під Черкасами, які не зрозуміли, скільки потрібно вкласти інвестицій в завод, а скільки в особисту кишеню попереднього губернатора. Такий китайський інвестор, який приїздив і хотів запустити аеропорт, і хотів зробити перевантажувальний термінал, теж не зрозумів, що таке інвестиції в приватну кишеню певних осіб. І я вам скажу, що ми перед Києвом в вигідніших умовах набагато, чим столиця. Тому що в першу чергу наші люди потребують меншої заробітної плати, це не дуже гарно. Тому що за 3 тисячі гривень нас з задоволенням люди будуть працювати, або за 4 в Києві це сьогодні неможливо. Що стосується роботи державних підприємств і комунальних, то я вважаю, що у Черкасах в першу чергу послуги повинні надавати підприємства комунальної, державної і приватної власності, які зареєстровані в місті Черкаси, які платять тут податки і які несуть соціальну навантаженість. Я зрозумів, дякую. Якщо дозволите, я хочу поддержати Андрія, він прав, дійсно, тому що чому у нас мусор збирають підприємства, які київські? У нас що, не вистачає робочих місць? Чому розрушили асфальтний завод, а у нас такі дороги? Неужели вигідні возити асфальт откуда-то? Кому-то вигідно, але це хтось заробляє. І те, що він сказав, що кругом от ці всякі посередницькі фірмочки, які вокруг этого нашего совета, городского совета, они все посредники. А скажите мне, неужели у посредника, даже если он берет одну копеечку, это дешевле, чем непосредственно у того, кто производит? Я его полностью поддерживаю. Ну, добре, а кто ж тоді зруйнував асфальтобетонный завод? Чего он зараз банкрут майже? Это было при прошлом мэре. Это его рук дело. Я зрозумів. Тобто ви, як прийдете, ви відновите роботу асфальтобетонного заводу? Обязательно. Без асфальтобетонного заводу обласний центр комунального сіті не може де-факто існувати. Як би, якими гарними приватники не були, але на сьогоднішній день асфальтувати вулиці потрібно з початку травня, а не восени, коли падає. Давайте дійдемо потім до цього питання. Розкажіть, будь ласка, от всі балакають зараз про адміністративну реформу. Якщо її проведуть, то фактично всі кошти залишатимуться в місті, тобто буде передане не в державному бюджеті, а в місцевому. Розкажіть, от як ви збираєтеся, я розумію, що це не повноваження мера, але все-таки як ви збираєтеся контролювати цей дерибан? Тому що дуже багато людей йдуть до влади для того, щоб зрозуміло для чого, щоб гроші красти. Як ви на це впливатимете, на розподіл коштів? Будь ласка, Анатолій. Ну, в першу чергу потрібно зробити прозорими тендерні сьогодні ці умови, які сьогодні діють. В другу чергу, якщо децентралізація, я особисто підтримую цю децентралізацію, тому що у нашій країні, я вважаю, що адміністрації потрібно скасувати, повинен бути створений виконкомий рад, щоб людина була обрана і людина відповідала перед громадою, в першу чергу. Що стосується боротьби з корупцією, на жаль, сьогодні потрібно сказати, що змінилося лише прізвище, а не змінилася система загальна. Тому що система прогнила зсередини, і ми бачимо після тих подій, які відбулися, що сьогодні кожен громадянин повинен усвідомити, що жити по-іншому він повинен починати з себе. Да. Розкажіть, що робити мете конкретно ви? Конкретно у місті Черкаси, я думаю, що ми доб'ємося, що міська рада буде діяти прозоро, відкрито, і кожен громадянин буде бачити, куди виділяються земельні ділянки, кому, куди витрачаються кошти, і по яких цінах купуються світлофори, за скільки сьогодні продається тонна асфальту міському бюджету, скільки сьогодні калькуляція закладена у осінні трави, а як ви знаєте, що в нас ще ж величезні кошти витрачаються, близько 800 тисяч гривень на косіння, на покос трави сьогодні. І то знову приватному підприємцю. Добре, скажіть, яким чином це буде оприлюднюватися людям? Це ресурс якийсь окремий? Я думаю, що в першу чергу це повинна бути міська газета і сайт, де відкрито і вільно доступ до тих процедур, які відбуваються в міській раді. Тобто але обов'язково потрібно відновити сьогодні міську газету, і ми навіть, можливо, будемо працювати над створенням свого міського телеканалу. Зрозумів. Дякую. Ну, зараз є інформаційне агентство Черкаси, МІА Черкаси. Ну, наскільки воно ефективне, це вже інше питання. Будь ласка, Вікторе, розкажіть нам, як побороти дерибан
грошей и посад. Значит, как сказал Андрей, это действительно нужно, чтобы была гласность. Анатолий. То есть Анатолий, извиняюсь. Но я думаю, газеты не будет достаточно, потому что газеты это больше ну, такое полемистическое и прочее. Нужно обязательно, чтобы был информационный вестник Мирские Рады, где обязательно нужно освещать эти вопросы, чтобы любой человек мог прийти в тот же исполком, открыть и посмотреть, почем продавалось, почем покупалось, может он захочет продать дешевле, но обязательно вплоть до того, до спичек, чтобы все это было показано, чтобы любой человек об этом знал. И, соответственно, показывать, что это за фирмы, откуда они. И сразу уже у людей формируется мнение, ну, соответствующее мнение. А так как я надеюсь, все-таки будет, что наши избиратели будут к своим депутатам все-таки слышать ну, не только их обещания, но и ответы на то, что они делают, все-таки депутаты смогут им задавать вопросы, почему это сделано, а это не сделано. Вот тогда мы только сможем победить эту коррупцию. Да, это проблема очень большая и не так быстро это все решается, но это нужно с чего-то начинать, нужно что-то делать. Поэтому обязательно информировать население нужно это в обязательном порядке. Иначе, если опять все это будет покрыто тайной, даже легкой тайной, даже что-то показать, что-то не показать, будет опять то же самое. Потому что ну, люди все одинаковые. Да, есть кто лучше, кто хуже, но когда попадают во власть, то мало кто выдержит это. Потому что огонь и воду проходят, а медные трубы не всегда. Так что гласность, еще раз гласность, чтобы все обо всем знали. Тогда какой-то будет порядок. Добре, дякую. Ми переходимо до другого блоку питань, це питання інфраструктури місцевої. Знову ж таки, ми повертаємося до теми, яка найбільше цікавить черкасців. Те, що перше, зазвичай, із мера спитують, це питання доріг. Розкажіть, будь ласка, яким чином ви збираєтеся навести лад із дорогами? І за які кошти? Будь ласка, Анатолій. Ну, в першу чергу потрібно розповісти черкащанам, що ці 5 доріг, які були зроблені за облігації Укргазбанку, які були випущені під муніципальні гарантії. І сьогодні, крім тих облігацій Укргазбанку, у нас ще є 2 кредити, які ми обслужуємо, і кожен рік міська рада платить 8,5 мільйонів відсотків кредитів. Значить, в першу чергу, це є дорожній фонд, який наповнюється сьогодні, і кожен водій, який сплачує, він вправі вимагати сьогодні від міської ради, що вона зробила з тих податків, які він сплатив. Значить, але я вам скажу, перше, це відновлення роботи асфальтобетонного заводу, свого, це наші люди, це наші працівники, наша техніка, яка дасть змогу нам щомісяця не тільки робити дороги, а щомісяця ще й отримувати податки від нього, від цього асфальтобетонного заводу. Я вам скажу, що в першу чергу ми будемо робити дороги центральні, але й не будемо забувати сьогодні за ті внутрібудинкові під'їзди, за тротуари, які не робилися 20 років. І в нас біля центральної частини міста на відстані 300-500 метрів є ті дороги, які не мають зовсім твердого покриття. Добре, ви скажіть, де гроші брати? На сьогоднішній день, ви знаєте, в першу чергу, що прозорі інвестиційні умови всіх інвесторів, які зайдуть, які будуть приносити в бюджет кошти. Друге, це чесне використання тих коштів. Третє, я вважаю, що ми будемо, якщо це буде наш асфальтний завод, то ми будемо купувати асфальт не так, як купували наші попередники, не хочеться згадувати, на 300 гривень дорожче тонну, а в день клали близько 500 тонн. А ми будемо купувати по тих цінах, по тих прозорих, щоб кожен громадянин бачив, скільки коштує тонна асфальту, що вона в місті Черкаси вложена золота або позолочена, а просто приватник собі, коли в дворі ложить, за іншу ціну. Слухайте, ви розкажіть тоді, ну, стосовно інвестицій, ви знаєте таку компанію, чи що це може бути, хто може вкласти в дороги в Черкасах, ну, інвестиції, говорити про інвестиції? Звідки ці гроші? Ну, по-перше, я вважаю, що це 100% повинно бути комунальне підприємство, яке буде обслуговувати дороги. Ми дійшли до того абсурду, що у нас підприємство Чилуваш збанкрутувало, а дороги передали на баланс теплокомуненерго. Це приблизно так, якби ще одні лікарні додати на баланс цей початкову школу. Оце приблизно. Слухайте, при Чилувашу були кращі дороги?
Ви знаєте, я вам скажу, що на сьогоднішній день ті кредити, які ми брали, ми могли вкласти в модернізацію заводу асфальтобетону 8 мільйонів гривень. Це сьогодні та лінія, яка стоїть на цьому заводі, полуприватному, де сьогодні 50% акцій має місто Черкаси. І ми не можемо сьогодні добитися ні зборів акціонерів, ні звітів, ми не маємо ні прибутків. Це не такі великі кошти, враховуючи ті кредити, де потрібно вкласти в модернізацію цього заводу, і щоб він при нас приносив сьогодні не тільки новий асфальт, а щоб можна ми могли цей асфальт продавати всім іншим ще. Ні, все-таки ви не відповіли, де гроші конкретно на ремонт доріг? Конкретно гроші – це дорожній фонд, конкретно гроші – це наповнення бюджету з залученням, прозорим залученням потужних інвесторів у місто Черкаси. Але я вам скажу, що, напевне, інвесторам сьогодні допомагати, звісно, потрібно на руках носити. Але найкраще їм не мішати сьогодні. Mm-hmm. Найкраще, щоб вони розуміли, що міська рада – це їх партнери. Зрозуміло. Дякую, Вікторе, будь ласка. Де братимете гроші на дороги і що з ними робитимете? Казахстан Анатолий, действительно нужно начинать с того, что восстановить асфальтный завод. Потому что привозить с других регионов асфальт – это очень дорого и невыгодно. Поэтому восстановить нужно завод. Где взять деньги, как вы спрашиваете? Ну, он уже сказал, что налоги. Вы что, думаете, малые налоги платят все? Почему до сих пор не заработали дорогу? Да потому что эти деньги пускались не туда, куда следовало пускать их. Если бы это, как говорится, были бюджетные деньги, что за нецелевое использование бюджета могли бы там кого-то привлечь. А так они здесь внутри делятся, куда идут, толком никто не знает, на какие нужды никто не знает. Вот. Поэтому восстановить, во-первых, этот асфальтный завод. Во-вторых, посмотреть, как идут транспортные потоки в Черкасах. Почему по тем улицам, как вот по Ильиной, допустим, где должны идти легковые автомобили, идут грузовики, причем даже еще и фуры. Почему нельзя сделать так, чтобы эти улицы оставались для легкового транспорта, а в обход Черкас, тем более есть дорога через Химпоселок, которая выходит опять-таки выходит на Смелянскую, можно отремонтировать эту дорогу, и раньше там ездили грузовики, это было очень удобно объезжать город, но так как ее разбили, там перестали ездить грузовики, стали ездить по дорогам и разбивать дороги, где ездят легковые автомобили. Это обязательно нужно пересмотреть. Я понимаю, тобто основная причина, чего дороги погані, бо крадуть. Да. Тобто ви не будете красти, так? Ну, по крайней мере, обіцяю. Дякую, зрозумів. Добре, тоді розкажіть нам про те, як ви наводите лад із транспортом. Тому що багатьох не влаштовують наші ні маршрутки з високими цими сходами, ні. І хочеться людям більше електротранспорту. Що збираєтеся з питаннями цим? Це ми вирішувати, як їх збираєтесь, і стосовно цін, ну, як збираєтесь впливати на підприємців, Анатолій? Ну, в першу чергу, транспортну реформу потрібно впроваджувати. А у нас, як такої системи транспортної, її не існує. Існує система хаосу, система незрозумілих перевозок і система введення у виконкомі нових і нових маршрутів. Тому що треба відверто сьогодні говорити, велика кількість маршрутів сьогодні належить певним депутатам міської ради від фракції партії регіонів, закінчуючи навіть деякими чиновниками. Значить, що стосується транспортної реформи в місті Черкаси? Значить, в першу чергу я вважаю, що повинен розвиватися електротранспорт, але він повинен бути в рівних умовах з приватними маршрутами. Тому що у нас, на жаль, потрібно сказати, що коли виходило 90 тролейбусів в місті Черкаси, зараз виходить 46, а вихідні дні і так набагато менше, то треба сьогодні зрозуміти, що не потрібно придумувати колесо, коли воно придумане. Потрібно просто подивитися, як в Полтаві, чому там дешевший проїзд на електротранспорт, як в Кіровограді, як у Білій Церкві, як у Вінниці, там уже впроваджено. Чому там впроваджено? Тому що там вчасно люди зорієнтувалися сьогодні і надали можливість електричному комунальному підприємству, яке навіть у них має і свої автобуси, а в нас зорієнтувалися і надали можливість йому рентабельно працювати. А я нагадую, що на сьогоднішній день за електротранспортом майбутнє. Я вважаю, що бульвар Шевченка – це кількість, можливо, приватних маршрутів потрібно трошки зменшити, тому що це велика завантаженість, а збільшити кількість громадського транспорту. І за електротранспортом майбутнє не тільки тут.
Все-таки, як ви гадаєте, ну, який транспорт має бути в Черкасах? Комунальний чи приватний, чи зробити, ну, якимось чином поєднати це все? Я вважаю, що повинно бути поєднання, але повинні бути в рівних умовах всі перевізники. Тому що, на жаль, у нас не в рівних умовах. У нас, коли тролейбусні маршрути на гірші сьогодні їх пустили, а приватникам віддали краще. По суті, місто в своїх інтересах, ну, сама програє. Місто, на жаль, не думає про інтереси громади. І міські чиновники сьогодні не думали про інтереси громади, коли накладали приватні автобусні маршрути на комунальні. Добре, як ви збираєтесь впливати на ціноутворення? Тому що, ну, підняли ціну, з червня буде вже 3 гривні проїзд маршрутка. Я вважаю, що більшість наших маршруток, вони їздять на скрапленому газі, а можливо половина. І ми вивчимо питання сьогодні, чи ця ціна, вона сьогодні відповідає дійсності і калькуляції. І я думаю, що більшість наших депутатів, які прийде, вони будуть ставити питання про відміну сьогодні. Тому що місто Черкаси – одне з тих, яке підняло рішення виконкому. Я нагадую, наші члени виконкому Станіслав Мочаренко проголосував проти, а всі інші проголосували за. Я вважаю, що це зацікавленість була особиста. Зрозумів. Дякую. Розкажіть, Вікторе, що робитимете з транспортом в Черкасах? Ну, я считаю, что транспорт все-таки в большей степени должен быть коммунальный. И по основным маршрутам должен ездить именно коммунальный транспорт. И в первую очередь троллейбусы. Потому что то, что за троллейбусами будущее, за ними не только будущее, но и прошлое. Не зря их водили. И когда в Черкасах появились троллейбусы, даже везде писали, что ведь в Черкасах не было трамвая. И поэтому, что это было хорошо, что не портились дороги трамваями. И в то же время был электротранспорт, который дешевле. И тогда почему-то люди поняли, неужели тогда люди были умнее, чем сейчас. Поэтому нужно обязательно это возрождать. А частный транспорт должен быть, но в меньшей мере. И причем как раз частному транспорту должны быть отданы маршруты, которые ну, то ли нерентабельные будут для этих троллейбусов или там, больших автобусов, или, может быть, там не совсем удобные. Вот такие нужно давать частникам. Я не говорю, что это нужно их умышленно ставить в худшее положение, но все-таки давать предпочтение именно коммунальному, потому что коммунальные платежи идут на благо тех же черкащан. То есть они оплачивая проезд в этом же троллейбусе или автобусе коммунальном, они опять же получают себе возврат каких-то денег, которые опять идет в наполнение бюджета. Добре, як ви робитимете це? Все-таки це бізнес, люди боротимуться за те, щоб... Значит, вот бизнес. Но дело в том, что если хотят увеличить автобус 3, ну, там, 3 рубля, то почему-то троллейбус все равно груб 25, правильно? Потому что это дешевле. И Анатолий немного не прав, что все на газу. На газу ездят пазики, а богданы, они действительно, ну, у них как проблема с увеличением цены на дистопливо и бензин. Но опять-таки, так зачем же мы будем брать то, что дороже, если можно ездить на том, что дешевле, объясните мне. Ну, але тролейбусы десь треба закупить и за что? Давайте. Дело в том, что вот когда в Кривом Роге была проблема с автобусами в начале 90-х, такое было, что не было на чем ездить, был разбит весь транспорт. И, ну, там, вы знаете, что было подобное явление. То тогда вот наше предприятие, мы закупили в Германии 100 подержанных автобусов. Да, у них меньше срок эксплуатации, как говорится, был, но мы их купили там даже не за треть цены, а за 20% от стоимости. И они себя очень быстро купили. Поэтому изначально, может быть, придется закупить даже где-то бэушные троллейбусы, которые по другим городам, может, где-то стоят или еще. Вот, но впредь нужно обязательно откладывать деньги, чтобы покупать новый именно электротранспорт. Друзі, я вас почув. Добре. Тоді ми переходимо до наступного блоку питань. Це соціальні питання. Анатолію, розкажіть, будь ласка, про медицину. От які проблеми в медицині ви в Черкасах бачите? Як на мер, як мер, як будете впливати на? Ну, в першу чергу потрібно сказати, що в медицині є великі проблеми, не тільки в Черкасах. А медична реформа, яка була прийнята, це була реформа, яка йшла на знищення українського народу, я вважаю. Вона підрозумівала собою зменшення бюджетного навантаження на одну особу. І ви знаєте, вона, я вважаю, що дійсно працювала на знищення простих громадян. Тому що, на жаль, та форма медичної реформи, яка хотіла впровадити, яку впроваджувала попередня влада, вона сьогодні не підходить нашій країні. Тому що я вважаю, що таку медичну реформу може здійснювати тільки багата країна. А наша країна, на жаль, сьогодні не в такому стані, де можна здійснити ту медичну реформу в тій формі, в якій вона пропонувалась. Що стосується у місті Черкаси, я вам скажу, найбільше зло сьогодні
у медичній галузі – це проведення тендерних процедур, які є в міськвиконкомі, де по 3, по 4, по 5 місяців головні лікарі сьогодні не можуть закупити і провести ремонти, закупити якісь ліки певні, тому що такі тендери процедури прописані, що на сьогоднішній день я спілкувався з багатьма лікарями, і вони кажуть, тендерний комітет нам допомагає купити ті послуги і ті матеріали втричі дорожче. Ну, все-таки, як вплинути, як ви впливатимете як мер, значить, на це? Я вам скажу, що є методи. І мер, який хоче впливати, він буде впливати. Я людина жорстка за характером. Я вам скажу, що не доведе Господь, на сьогоднішній день я почую, що десь будуть здійснені побори з наших громадян. Я думаю, так що... вони скрізь, в кожній лікарні. Ну давайте так, давайте будемо говорити конкретними фактами. Так, да, вони скрізь. Але я сьогодні прошу громадян бути в першу чергу свідомими і повідомляти нам ці факти. Тому що ми пережили ті події і в першу чергу почали, повинні починати з себе. Повинні не давати ці хабарі. А якщо даємо, то ми знаємо, що ми спонукаємо цього чиновника на зловживання. Я розумію. Як гадаєте, хто має фінансувати Фрезеніус? Значить, Фрезеніус повинні фінансувати і обласний бюджет, і міський бюджет. Але в першу чергу потрібно розділити навантаження. Кількість сьогодні пацієнтів Фрезеніуса, які проживають в місті Черкаси, і кількість пацієнтів Фрезеніусу, які проживають на території області. Я зрозумів. Це ж формула проста. Дякую, Віктор, будь ласка. Як, що робитимете з медициною в Черкасах? Як впливатимете на те, що відбувається? Медициной нужно серьезно заниматься, потому что это запущенная отрасль, а это, из этого зависит и здоровье, и жизнь граждан. Поэтому обязательно нужно заниматься. И уделять внимание как государственным учреждениям, так и тем коммунальным, как наподобие Астра, потому что такие тоже нужны. Но нужно делать так, чтобы было у каждого человека возможность доступно получить ну, лечение там, или обслуживание медицинское, а эти дополнительные услуги, которые там платные, чтобы они уже были тому, кто хочет получить какое-то ну, лучшее там еще сверх того, что необходимо человеку. То есть ну, у каждого человека есть стремление какое-то, и, чтобы лучше покушать, там, лучше, чтобы его обслужили и так далее. Вы бываете в лекарне? Как вам взагалі ставление до вас, как до людини? Або в поликлинице, можливо. Значит, я был в лекарне, и вот почему я четвертый год уже здесь, потому что у меня в один год у мамы инфаркт, у отца инсульт. Поэтому я был в третьей больнице, то слава богу, что я до этого не бывал в больнице. Но то, что я там увидел, то в страшном сне не приснится. Хотя даже и нянечки там и пытаются что-то делать, но они физически не могут ничего сделать, потому что начинается утро с того, что приходит врач и говорит, что нужно купить, и там в самой больнице только три аптеки, и вокруг их штук восемь. И везде стоят километровые очереди, потому что все покупается, вплоть перчатки, бинты, зеленка, не говоря уже о других лекарствах. Если раньше было, ну, при советской власти, скажем так, когда в больницу нельзя было зайти, были только утром, там час, когда можно посетить больных, и вечером, а так никого не пускали. А сейчас, если не будете возле своего больного находиться, то вам его никто не вылечит. И поэтому сейчас двери нараспашку, и там люди ходят. Как мэр, как вы можете на это вплинуть? Как будете вплывать? Ну, все-таки выделяются средства на медицину. Может, и недостаточно. Значит, еще раз говорю, что нужно за счет этих коммунальных услуг, которые оказываются, то есть тоже пополнять ну, эти, бюджет этих больниц там, и поликлиник. Но заниматься ими нужно обязательно, потому что с этими реформами, как Анатолий говорил, то эта реформа, конечно, довела неизвестно то ли ближе до могилы, то ли ближе до здоровья. Добре, як вважаєте, де краще людям лікуватися, в Фрезеніусі чи в обласній лікарні? Чи переплачує держава за лікування цих хворих? Ну, чесно говоря, я не могу так ответить. Я это не анализировал, скажем, не сталкивался настолько серьезно, чтобы я мог на это ответить. Ну, может быть, Анатолий прав, что действительно нужно, чтобы пропорционально и область это финансировала, и город. Может быть, это действительно правильно. Но я вам честно говорю, что я углубленно этой темой не занимался и не могу вам сказать, что все-таки лучше. Не зрозумів. Дякую. В першу чергу, напевно, лікуватися потрібно там, де комфортніше пацієнту. Комфортніше пацієнтам в Фрезеніусі. Скажіть, будь ласка, тоді про освіту. Багато людей скаржиться про те, що в Черкасах не вистачає дитячих садків, тому що частину тих приміщень, яких були розміщені ці садки, або продано, або здано в оренду.
А як ви це питання будете вирішувати? В першу чергу, це інвентаризація сьогодні дошкільних закладів. Інвентаризація, і я думаю, що ми повернемо їх з оренди. Значить, тому що на кожній зустрічі, яку я проводжу з громадянами, стоїть питання перевантаженості дитячих садків. Дитина ще тільки народилася, сьогодні мама не може її влаштувати дитсадок, якщо не принесе ще якогось хабаря. Сьогодні це відверто говорити, тому що це речі такі, які дійсно сьогодні в освіті набули широкомасштабного, фактично такого епідемії широкомасштабної. Але я вам скажу так, інвентаризація зразу, і потім будемо вивчати питання, можливо, нам прийдеться навіть і в деяких районах сьогодні і ставити питання про, можливо, в школах зробити частину, тому що в нас в роддомі на Чехова у 91-му році народилось 4,5 тисячі, в 2000-му – 1300 дітей, в попередньому році – 3200, тобто прогрес є якийсь певний. Був спад, були продані всі дитсадки, я не розумію, як вони були сьогодні продані, і чому сьогодні не вистачає місць, і як так потрібно було допустити ці речі. Але відновлювати потрібно, тому що... Все-таки як забрати, якщо вже продано це все? Значить, як забрати? Подивимося, на яких умовах вони продавалися, це в першу чергу. Але говорити треба відверто, дуже складно сьогодні забрати ті установи, які були продані і перепрофільовані. Забрати ті, що з оренди, я думаю, що негайно потрібно забрати там, де дійсно не вистачає місця. Розумів. Вікторе, будь ласка, як цю проблему вирішувати? Ну, забрати те, що продано, це, скажімо так, скоріше всього, нереально. А вот все-таки действительно то, что в аренду было сдано, и причем на каких условиях, это еще вопрос. Это нужно обязательно возвращать, потому что построить необходимое количество детских садиков, это мы не сможем. Это однозначно. Поэтому нужно вернуть то, что, скажем так, незаконно отдано. Тем более, что зачастую это отдано даже где-то то под налоговую службу, то еще под какую-то службу. Так что это вполне возможно это вернуть, это реально. И этим именно должен именно глава места именно заниматься. Это уже точно в его силах, и это он сможет сделать. Угу. Я вас зрозуміла. Під міліцією, то під ще якісь структури. У нас є сьогодні, в принципі, та кількість цих установ, де дійсно можна сьогодні знайти спільну мову з тими організаціями, які перебувають там в оренді, попросити їх. Я навіть вчора в такій одній установі був. Я зрозумів. А розкажіть, будь ласка, про те, як ви облаштовуватимете місто для інвалідів, тому що воно абсолютно не пристосоване для них. Будь ласка, Анатолій. Ну, я вважаю, в першу чергу це повинні бути зручні пандуси, це повинні бути переїзди, це повинен бути громадський транспорт для інвалідів, щоб інвалід міг себе почувати не просто інвалідом, а щоб він міг повноцінним членом суспільства себе. Навіть ті самі пляжі, тому що в нас один тільки пляж влаштований для інвалідів. Ви знаєте, якщо ми не зробимо для інвалідів все, що від нас залежить, то, напевно, ми і не зробимо для простих громадян. Тому що їх горстка сьогодні. І ми за них пам'ятаємо, і наше суспільство пам'ятає за них тільки на якісь свята або на якісь певні дати. На жаль... Ну, все-таки, що ви робите, Матвій? В першу чергу, це зручні всі магазини, всі інші заклади повинні бути з пандусами, значить, повинен бути громадський транспорт, повинен бути відповідне таксі, можна його розширити, щоб воно не два рази там в неділю могло сьогодні людину завести. Тротуари не повинні сьогодні бути так, як вони сьогодні стрибаєш. Сьогодні здорова людина там може ноги поламати, не то, що інвалід на колясці переїде. Це повинно бути по європейських стандартах. Не потрібно нічого вигадувати. Не потрібно десь далеко-далеко їздити. Це сьогодні в змозі ми зробити, подивитися, як це облаштовано в інших містах європейських, і зробити так. Зробити хоч трошки сьогодні для цих людей, але щоб вони отримали піклування про себе, суспільство наше. Я розумію, так. Да. Тобто ви, якщо прийдете до влади, ви про інвалідів не забудете? Ні. Угу. Розумію. Добре, Вікторе, тоді, будь ласка, як ви бачите вирішення цієї проблеми? Это как раз проблема, которая именно зависит не от государства, а все-таки от местной власти. Потому что в том городе, где этим занимались, то там есть какие-то определенные условия для инвалидов. Где не занимались? Нет. Потому что это не государственная программа, а именно чисто местная.
Поэтому действительно нужно, чтобы и плантусы везде были. И ведь когда делается проектирование тех же тротуаров, это же не так тяжело предусмотреть наклонную плиту, чтобы можно было спускаться. Вот. И до нас уже все это выдумали. Действительно, если уже не знаем, кажется, что у нас в стране, ну давайте поедете в соседнюю страну, там посмотрите. А если что-то такое, что-то придумать, что можно сейчас быстро свое, вот даже делают же кинотеатры для автомобилей, где сидишь в автомобиле и смотришь кино. Так же самое можно сделать кинотеатр, где заедут инвалиды на своей коляске, и со своей коляской будет смотреть кино, не идти по рядам, а вот они выстроятся. И вы знаете, я думаю, там очень много будет желающих посмотреть фильм. То есть вроде не особых затрат это же не будет, а в то же время это для людей будет довольно большая радость и общение и прочее. Поэтому здесь только нужно немножко сердце приложить. И я думаю, больших затрат это... А що робити з тими, наприклад, тротуарами, дорогами, які вже облаштовані, але там немає пандусів? Ви знаєте, такі дороги, як у нас, такі тротуари, як у нас, то їх все одно вже будуть переділювати. Поэтому вот и когда будет переделываться, сразу же это предусматривать. У нас, вы мне не покажете нигде участка, дороги или тротуара, который вы скажете, вот это еще 10 лет никто не будет трогать. Они все разбиты. Если ты по ним ходишь в туфлях, в тонкой подошве, страшно ходить, думаешь, что сейчас подошва разорвется. Потому что там не асфальт, а там уже камни торчат и все что угодно. Поэтому вот когда будет строиться новое, оно будет строиться, сразу же предусматривать, не ломать, а потом это достраивать, а еще при проектировании уже это закладывать. Все. Угу. А як ви ставитеся от до велотранспорту? Як ви гадаєте, Черкаси можна зробити і варто робити велосипедним містом? І чи взагалі в вашій програмі закладено це? Чи ні, Анатолій? Звісно, що варто, потрібно, і ми на сьогоднішній день є така громадська організація, яка створюється Веломайдан. Я вважаю, що це екологічно чистить, це здоров'я. Сьогодні здоровим бути модно. Я вам скажу, що я підтримую свого колегу, який тут сьогодні в студії. Не потрібно придумувати сьогодні. Чому за кордоном, якщо це пішохідна доріжка, то половину сірої і невелика частина червоної, там де велосипедна. Не треба нічого придумувати такого, що сьогодні потребує надзусиль. Треба елементарні речі зробити. Я вам скажу, що наше місто, я хочу, щоб воно було не просто в центрі України, а щоб воно було центральним містом, щоб в місті цьому було гарно жити і комфортні умови для проживання не тільки багатих, тому що є Перлина, є Дніпро, а всіх, починаючи від велосипедистів, закінчуючи інвалідами, простих громадян. Ви їздите на велосипеді? Так. Як часто? Не часто, на жаль, але їжу. Ну, як у вас враження від облаштованості? Від доріг? Від облаштованості. А що у нас є? Вони. Для велосипедів. Напевне, можна їздити тільки на гірському, щоб робити певні трампліни там і ще інші речі. У нас як дорогу не покладуть, то бордюри не піднімуть, а якби дорогу покладуть, то потім бордюри піднімуть. Тобто в нас не зрозуміло, по якій системі або за відсутністю системи все робилося. Розумієте? У вас така система є, щоб змінити це все? По-перше, я системна людина, я господарник. Я знаю, що за чим потрібно будувати, що робити за чим. Я маю великий досвід у цій галузі, великий досвід. Я думаю, що якщо потрібно класти дороги, то, напевне, спочатку потрібно класти бордюри, спочатку робити примикання доріг, спочатку робити переїзди, а потім гнати погонні кілометри асфальту. Зрозумів. Віктор, скажіть, як ви ставитесь до велотранспорту і що зробите для людей, які цим транспортом в Черкасах користуються? Ну, я к велотранспорту хорошо отношусь, даже в своє время їздив на велосипеді, ну, зараз вже, звісно, вже не їжу, вже немножко трудновато, скажем так. Вот, хотя нужно было бы ездить, ну, такое дело. Но сейчас молодежь даже очень увлекается этими велосипедами. И каждый старается покруче себе взять велосипед, чтобы на нем там даже можно и прыгать, и бегать, потому что действительно здесь ровно не поездишь. Если я ездил на спортивном, то сейчас на спортивном здесь делать нечего. А на вот таких горных это можно еще действительно делать. Значит, опять-таки, специальная программа, чтобы это сразу внедрить, это, я думаю, будет сложно. Но постепенно это нужно внедрять. Допустим, по участкам. Определенные участки делать велозоны.
там, где это возможно. Потом каким-то образом их увязывать. И насчет того, что сначала на этих участках будут ездить, потом все-таки оно как-то увяжется. А сразу построить эту программу и ее начинать внедрять, то это не самое первое, что нужно сейчас для города. Поэтому сразу же, как говорится, уделять этой проблеме много внимания я не буду. Зрозумів. Добре, я вас почув. Дякую. Тоді ми переходимо до наступного блоку наших питань. Це питання культури. Анатолію, скажіть, вам як черкащанину комфортно жити в нашому місті? В сенсі, є де відпочити, сходити, що подивитися і так далі? І що ви плануєте, як розвивати Черкаси в культурному сенсі? Ну, я вам скажу, що от було 25-річчя музею Кобзаря у нас. Історична подія, гарна, гарний колектив, але за цей колектив згадують тільки на якусь дату, розумієте? У нас прекрасна історія, у нас батьківщина Тараса Шевченка, батьківщина Богдана Хмельницького, Черкащина. Має прекрасну історію, тільки за цих діячів, видатних наших, ми згадуємо тільки коли 200-річчя, коли інші. Значить, я знаєте, що вам скажу? Дальше, сьогодні ж річниця перепоховання Шевченка. Так, сьогодні якраз річниця. І я вам скажу, що народ, який не приділяє уваги культурі і не дбає про її розвиток, він приречений. Тому що я вважаю, що історія, культура – це складова сьогодні розвитку і молоді, добре, добре. Що і ви робите нашого народу. Що ви робитимете в культурному плані? Що конкретно? Я вам скажу, що навіть взяти такі невеликі речі, як духовий оркестр, який був у місті. Я вважаю, що він повинен бути. Це нормальна складова, де дійсно він міг виступити на вихідні, він міг пограти, люди могли послухати, і люди милувалися зачасто. А на сьогоднішній день в культурі зроблена така реформа була, що вона вимирає. Я вам скажу, що я бувший працівник культури. Бувший працівник. Свою трудову діяльність я починав в будинку культури. Я знаю, що таке культура зсередини. Сьогодні культуру не багато коштів потрібно, але вчасно. І вона сьогодні дасть результати і дасть поштовх для всього іншого. Ви скажете, економіка без культури не може існувати. Я розумію, це теорія. А розкажіть, ну, що саме ви розвиватимете в культурному сенсі? По-перше, що в Черкасах хочеться жити? Художні колективи, філармонія в нас є прекрасна. В нас є інші ансамблі сьогодні народні. Їх потрібно підтримувати. Вони вже сьогодні існують. Їх потрібно було не закривати в певний час, так як наш оркестр цей, а їх підтримувати. Вони сьогодні, це люди, можна сказати, українського рівня. Це зірки сьогодні українського рівня. Я готовий їх підтримувати всією душою. Добре, а в парки є де сходити? Як вам стан взагалі міста? Куди тут можна сходити відпочити? В якому стані ці місця? Парки наші більш-менш в нормальному стані, але потрібно приділяти ще більшу увагу їм. Більшу увагу потрібно приділяти, щоб вивести їх на належний рівень. Хоч би так, як, наприклад, в Кіровограді поряд. Сміялися раніше, що Кіровоград – це область поганих доріг. На жаль, на сьогоднішній день це кращі дороги, ніж у нас у Черкасах. Парки, я думаю, будемо виділяти із бюджету кошти, будемо шукати меценатів і спонсорів, щоб їх привести до такого рівня, щоб це дійсно були європейські парки. Тому що в нас все є. Природний ландшафт, гарна територія. Ще трошки ми додамо туди своєї уваги і буде все гарно. Віктор, розкажіть, будь ласка, як розвиватимете місто в культурному сенсі? І взагалі комфортно вам в Черкасах? От цікаво жити як? Значить, щоб інтересно було жити в культурному плані, це не значить, що повинні бути театри, кінотеатри і прочее. Це повинно бути, щоб люди участвували іменно в цій культурній житті. Тому треба возрождати ті ж дитячі кружки, ну, як от було, опять-таки повторяюсь, як було при совєтській владі. И танцевальные кружки были, и по пению. Ну и зараз є, в принципе. Нет, сейчас это уже не то. Вот был недели две назад на юго-западном в Доме молоді. Да, там хорошую сделали, 9 мая, на День Победы, сделали хорошую программу, но не так много там было
этих детишек, которые там танцевали, пели и прочее. Хотя там есть действительно хорошие девчушки, которые хорошо поют. А раньше это было на каждом шагу, в каждом ДК. Ну, туда и Дворцов культуры было при каждом заводе. А когда человек с детства уже этим занимается, то вот это именно называется именно культурное життя. Не то, что ты пошел в кинотеатр и посмотрел фильм, причем американский. Это не культурная жизнь. Культурная жизнь именно в том заключается, что человек участвует в этой жизни. Поэтому нужно все это возрождать обязательно. Ну, а є де в черкащанину не дитині, а дорослому черкащанину, де себе реалізувати в цьому плані? Ну, вот это был разговор за парки культуры, то я вам скажу, что Первомайский парк и парк 50-летия октября были гораздо лучше, там было очень приятно отдыхать. И были там и качели, и карусели, все что угодно было. Сейчас я бы не сказал, что там очень комфортно в этих парках. И причем все время уменьшают их еще и площадь. То там построят что-то, то там отрежут что-то. А это все же зоны, зеленые зоны, которые ни в коем случае нельзя уменьшать. Потому что мы тем самым экологию подрываем и ухудшаем себе свою жизнь. Все-таки я не почув, что вы взагалі собираетесь делать. Я же вам сказал, возрождать именно культуру за счет того, что, вот как говорил Анатолий, за счет этих и оркестров, и хор, который возрождать. Но в первую очередь надо начинать именно с детей, потому что это последующие жители нашего города. И я еще раз повторюсь, что культура не в том, что сходить в кинотеатр, американский фильм посмотреть. Нужно участвовать в культурной жизни. Тогда это культурная жизнь. Это не мероприятие, а жизнь культуры. Добре, дякую вам. Анатолію, розкажіть, будь ласка, от яким чином зробити Черкаси такими, щоб сюди хотілося їхати людям із інших міст? Як ви від цього залежить, в принципі, успіх міста? Знаєте, я скажу вам прості банальні речі. Що комфорт міста починається з в'їзного знаку. В якому стані він, потім далі, в якому стані центральний бульвар, в якому стані громадські туалети, як це не банально звучить, в якому стані кладовища, які ми згадуємо тільки на поминальні дні, в якому стані транспорт сьогодні. Просто елементарні, прості речі, які сьогодні потрібно втілювати. І це не так багато сьогодні. Це можна створити ті елементарні, комфортні умови для проживання, в першу чергу, черкащан, щоб вони зрозуміли, що міська влада піклується за них, а не піклується і прислужує певній олігархічній групі якійсь, чи ще інші. Від цього стануть люди їздити з інших місць? Значить, я вам скажу, розумію. Коли в першу чергу стане комфортно жити черкащанам, тоді і люди почнуть їздити. Якщо ми не можемо зробити комфортне життя нашим громадянам, то про яких людей можна сьогодні говорити, які будуть їздити? Так, вони приїжджають сьогодні. Кияни приїжджають на Дніпро, тому що в нас не тронуте Дніпро від Черкас до Канева. Ще інші дивляться на нашу природу красиву. Але ж сьогодні в цю природу ніхто не вкладає. Дійсно сьогодні. Ну, добре, потрібно розкажіть, вкладати. Що ви вкладатимете конкретно? Значить, конкретно я сказав, що ми будемо вкладати. Ви знаєте, батько мене вчив, синку. Зайди до господаря у подвір'я і подивися, в якому стані його туалет. І тобі все стане ясно, чи добрий господар в місті, чи ні. От я вам такі прості-прості речі. Дороги, тротуари, ті інвалідні сьогодні, пляжі і ті всі інші. Тобто ви, як прийдете, почнете з туалетів робити? Я вам скажу, що я як прийду, ми спочатку наведемо порядок на кладовищах. І дорогу до того кладовища шостого ми будемо робити, тому що це сьогодні стидно, нам соромно, що на всіх зустрічах мені задали питання, і я хотів би, щоб ті, хто боїться йти на теледебати сьогодні, відповіли на те, чому за 8 років не можна було зробити елементарних речей, добре, дороги давайте, до кладовища. Ми не будемо переходити на особистості, ми говоримо про те, що робитимете ви, коли прийдете. Віктор, розкажіть, в чому бачите родзинку Черкас і як будете робити, щоб сюди з'їжджалися туристи, хотілося людям з інших міст їхати, будь ласка. Значить, Черкаси самі по собі ізюмінка, поэтому сюди завжди стремились їхати люди. І тут Сокирна була всесоюзна здравниця, куди з Москви приїжджали здесь відпочивати. І воєнні, коли виходили на пенсію, стремились взяти собі, щоб отримати квартиру в Черкасах. Тому що це іменно жемчужина, скажімо, цієї місцевості. Тому тут не нужно ничего делать, здесь нужно только помочь
привести в порядок эту жемчужину. И народ поедет. И посмотреть, там, чтобы не было опять вот этих домов вдоль, этих, вдоль Днепра. Чтобы опять были пляжи и в Сокирной, и в Світанці, и здесь, чтобы были пляжи. И ничего не надо будет делать. Народ сам поедет. А як ви розумієте свій вислів «посмотреть, щоб не було домов цих», якщо вони вже є? Дело в тому, що там вони не всі законно построєні. І якщо хтось брав собі розрішення, що він построїть без фундаменту, поставить торгову палатку, а возвел ресторан на фундаменті, снести. Так, да, я розумію, буде багато шуму, нічого страшного. В першу чергу нарушив закон той, хто це зробив. Тобто ви, як майбутній мер, ви матимете таку політичну волю, щоб взяти і всі ці незаконні будівлі вздовж Дніпра? Так, я розумію, що це буде багато ворогів, але зато і багато буде тих, хто скаже спасибо. І буде гораздо більше. Анатолій, ви як ставитесь? Як збираєтеся навести лад із цими царськими селами вздовж Дніпра? Ви знаєте, я вже довів, і ми 3 дні тому зняли забор біля бувшої Андріївської дачі, де 5,4 гектарів було передано певним особам. І на сьогоднішній день цей забор прийнятий, і люди мають вільний доступ до сьогодні, і дякують жителі Сосновки, і мають вільний доступ до Дніпра. Значить, я підтримую свого колегу, там, де сьогодні є незаконні будівлі, де дійсно порушений буде закон, в першу чергу повинен відповісти той чиновник, який дав дозвіл. А потім уже і власник, який теж побудував незаконно. Тому що дійсно на сьогодні тимчасові будівлі побудовані на таких фундаментах, що можна побудувати замки сьогодні. Я думаю, будемо наводити лад. Не так це легко буде сьогодні зробити, але будемо потихеньку наводити лад згідно з чинним законодавством, тому що є прибережна захисна смуга. Я вам скажу так. Значить, я обіцяю черкащанам, що від долини Троянд до сьогодні річкового порту жодної забудівлі не буде. І один раз потрібно там засадити дерева, один раз зібратися, можливо, на той самий суботник чи ще інший, і забути про капітальні будівлі на перлині нашої Черкас на Дніпрі. А знаєте, є таке місце біля Дахнівки, там, де розрослося ціле царське село. Ну, що з ним робити? Знаю, є таке місце біля Дахніки, де розрослося царське село, потрібно вивчити документи. Одні кажуть, там незаконно, інші, одні кажуть, законно, інші кажуть, незаконно. Треті ще там прибудувалися. Будемо вивчати, будемо дивитися сьогодні, що можна вдіяти буде. Добре, дуже дякую вам. І останнє запитання. Ваші перші 3 кроки після того, як вас оберуть мером? Анатолій. Ну, мої кроки – це перше – це реформа житлово-комунального господарства, дії по асфальтобетонному заводу наші, щоб це було міське, транспортна реформа. Це я зрозумів. Вікторе, будь ласка, ваші 3 кроки. Що ви перше? Ну, перше – навести порядок в самій Раді, оттуда відводити всіх можливих прилипал. Це раз. Второе, соответственно, інфраструктура. Ну, это дороги, все это восстановить. Это первое, потому что с этим все связано. Ну и третье, это, тут я поддержу, что действительно жилищная сфера, потому что дома у нас сейчас в таком состоянии, а сейчас будут их делать ОСББ, то есть это новый дом, то я понимаю, что это можно сделать ОСББ. А если передают в собственность этим жильцам то, что завтра развалится, то это не ОСББ. Поэтому это перші 3 шаги, які потрібно буде робити. Дуже вам дякую за відповіді. Тоді маєте право зараз задати по кілька питань одне до одного. Анатолій, у вас є питання до Віктора? Ну, в принципі, в першу чергу, мені подобається, що тут є жителі міста Черкаси, які вболівають за місто Черкаси і не збираються нікуди виїздити, а хочуть тут жити, працювати. І незалежно від результатів виборів, я вважаю, що у міській раді не повинно бути влади і опозиції. В міську раду повинні прийти патріоти, які хочуть змінити на краще життя міста. Я дивлюсь, мені імпонує деякі пункти програми мого колеги по виборах. Питання. В принципі, ну, які можуть бути питання? Я тільки хочу побажати, щоб ті пункти програм спільних, вони були здійснені. А питання, ну, я хочу, щоб кожна людина і кожен кандидат працював на те, щоб у місті Черкаси ми працювали на один результат, щоб простим громадянам жилося комфортніше.
А у вас є питання до Анатолія? Ви знаєте, коли ви задали цей питання, я теж подумав, о чому спрашивати. Ми вроде сьогодні обсудили все. І якщо от Анатолій буде у мене в опозиції, або я у нього, то я буду тільки рад такої опозиції. Тому що о чому ми говоримо, то мені здається, що він переді мною почне говорити, що мені вже говорити нечого. Коли я щось говорю, він теж це доповняє. Тому, ви знаєте, я б хотів би таку опозицію. Тому який питання задати? Ну, єдине, якщо будемо в опозиції, дружити будемо? Ну, якщо ми будемо працювати для того, щоб черкащанам було краще, то я думаю, що і опозиції не буде, а будуть загальні там, ну, а якщо буде опозиція, то на благо Черкас, да, конструктивна, то будемо дружити. Да. Я вам протягую свою руку. Дуже дякую. Це було громадське телебачення. Сьогодні ви дивилися дебати кандидатів у мери Черкас. В нашій студії були Анатолій Бондаренко та Віктор Драгуном. Дякую вам за участь у наших дебатах. Хочу побажати всім голосувати і голосувати розумом і аналізувати те, що люди говорять в камеру і те, що вони роблять насправді. Дякую, це громадське телебачення. Дивіться нас.